З домашнього арешту на особисте зобов'язання. Михайлові Добкіну змінили запобіжний захід. Йому на руку припала реєстрація кандидатом на пост президента. Адже тепер він має агітувати людей. Із зали суду Юлія Янчар. Біля Печерського районного суду знову багато камер, тут знову слухання у справі Михайла Добкіна. Його юристи наполягають, у справі з'явилися нововиявлені обставини. Він став кандидатом у президенти, тому наполягають на зміні запобіжного заходу. Добкіна звинувачують у закликах до федералізації, посяганні на державну цілісність на лютневому Харківському з'їзді. 10 березня затриманий. Він пробув понад 3 тижні під домашнім арештом і після реєстрації ЦВК вимагає заміни хатньому арештові. Саме засідання нам заборонили знімати на професійні камери, тому користуємося підручними засобами, знімаємо на аматорську. Сам пан Добкін вже пробув на засідання, воно відбувається в кінці коридору, він в відмінному настрої, у нього аж 2 захисники. Одразу з початком засідання юристи Добкіна пояснюють, як шкодить кандидатові домашній арешт. Він не може спілкуватися із виборцями і їздити країною. І просять взагалі скасувати запобіжний захід. Якщо він не може вести агітацію, то він не може донести свою позицію. Прокурори, посилаючись на Конституцію, теж виступають поборниками виборчого права. Але пропонують лише замінити домашній арешт на більш м'яку міру. Суддя йде думати. В перерві ж прокурори всміхаються і питаються в Добкіна, чому він раніше не подавав заяви. Чому так ізнувати? Ждали, що ще тиждень тому ви вже звернетесь. Куди ми ждали з'їзду? Зрештою, суд змінив міру запобіжного заходу замість домашнього арешту на особисте зобов'язання. Тепер Добкін може вільно їздити країною і навіть за її межі, але все ще підозрюваний у справі. Захисника підлягає частковому задоволенню, а раніше обраний міри запобіжного заходу підлягає заміні на особисте зобов'язання з покладенням на підозрюваного обов'язки зобов'язати Добкіна Михайла Марковича перебувати на першому розпочатку оборота у визначеному часу. То особистого зобов'язання буде достатньо для забезпечення всіх вимог, які можуть виникнути в процесі розслідування кримінальної справи. Я, якщо чесно, ожидав, що рішення буде іменно таким. До Харкова, де живе його сім'я, поки їхати не планує. Каже, поринив в політичні справи. Свої взгляди і принципи я не міняю. Я не вважаю, що коли-либо совершав каких-либо правонарушений, направлених на розкол нашого государства. Я думаю, що з цієї минути, я прямо зараз їду на засідання збирательного штабу. На цьому все ще підозрюваний Добкін у супроводі охоронців покинув Печерський суд. Юлія Інчар, Іван Вісаріонов, програма «Вікна СТБ».